шкодує, що змусив Україну відмовитись від ядерної зброї. 42-й президент США Білл Клінтон зізнався, що зробив помилку, коли сприяв ядерному роззброєнню нашої держави. Про це він заявив в інтерв'ю ірландському мовнику РТЕ. Під час розмови про мирний процес у Північній Ірландії Клінтон торкнувся теми повномасштабної війни в Україні. Він сказав, що відчуває особисту причетність до того, що відбувається зараз, адже змусив українську владу погодитися на відмову від ядерної зброї. Якби Україна все ще мала ядерну зброю, то Путін не пішов би на неї з війною. За словами Клінтона, він знав, що Путін, на відміну від його попередника Бориса Єльцина, не підтримав би аналог Будапештського меморандуму – документа, який передбачав безпекові гарантії для Києва в обмін на відмову від ядерної зброї. У 1994 році влада України боялася віддати ядерну зброю, бо думала, що це єдине, що захищало б нас від Росії. Путін, коли побачив нагоду, порушив угоду і спочатку захопив Крим. Екс-президент США наголосив, що підтримка України з боку Заходу має залишатися непохитною. Як відомо, у січні 1994 року Клінтон підписав тристоронню угоду з тодішніми президентами Росії Борисом Єльциним і України Леонідом Кравчуком про ліквідацію арсеналу стратегічної ядерної зброї, яка залишалася на українській території після розпаду СРСР. У грудні того ж року Сполучені Штати також приєдналися до Будапештського меморандуму, який передбачав, що Росія зобов'язується поважати територіальну цілісність України.